Вони ненадовго залишили свої буденні справи та зібрались у актовій залі на захід, присвячений професійному святу Дня енергетика. Працівників Білгород-Дністровського РЕМу привітав заступник міського голови Альберт Алтухов, який зауважив, що він за професією інженер, а тому бачить в цих людях рідну душу та подякував присутніх за їх роботу, яку вони виконують. Уважаємо працівники Білгород-Дністровських електричних сітей, сьогодні ваш професійний праздник. И мы поздравляем вас с ним. Мы благодарны вам за вашу работу, огромную работу, которую в этом году особенно вы провели по замене электрических сетей. Вы видите, что город мы освещаем благодаря вам и благодаря вашей работе. Я вам за это благодарен. И сегодня ваша услуга ценится наименее, ну, это как электричество в доме сегодня, это основное. Поэтому я говорю вам спасибо за ваш нелегкий труд, особенно в условиях, когда у нас шквальный ветер, когда дождь, когда снег. Все ваши ремонтные бригады находятся на улице, работая в достаточно жестких условиях. Звернувся до своїх підлеглих і начальник РЕМу. Він зауважив, що їх робота дуже важлива. Адже питання постачання городянам електроенергії зараз стоїть на першому місці. Це необхідна умова створення комфортного життя сучасної людини. От всієї душі желаю вам зберегти енергічність і крепке здоров'я на довгі роки. Пускай з вами рядом завжди будуть ті, хто підтримує вас трудну хвилину, підтримує вас і ваші співробітники, і я вас стараюсь по возможности поддерживать. И также самое ваши близкие люди, которые должны с пониманием относиться, какая у вас непростая профессия. Поэтому пусть благополучие и достаток никогда не покинут вас прекрасный, светлый, гостеприимный дом. Желаю вам, коллеги, мирного неба, самое главное в наше время над головой, уверенности в своих силах, вдохновения и новых успехов в работе. Зі щирими словами вітання звернулась до працівників РЕМу і Валентина Орлова. Вона подякувала за те, що в кожну домівку Білгород-Дністровського та району ці люди приносять радість світла та тепла. Для кожного із нас ви як античні герої Прометеї, які дарите нам вогнище, тепло. А в Україні герої не вмирають. Тому вам нагає літо, благає Божого благословення, благополуччя в ваших сім'ях, щоб ви всі були здорові, щасливі, могли йти і віддаватися своїй улюбленій справі. Зі святом вас! Євген вже 7 років працює електромонтером в РЕМі і каже, що любить свою професію. І навіть не дивлячись на те, що дуже часто доводиться працювати в несприятливих умовах, щоранку йде на роботу з задоволенням. Вибрав професію, тому що люблю цю роботу, отримую удовольствие від неї. Радує той факт, що коли подаєш, наприклад, світ людям, діти улыбаються, радуються, тому що світло, світ є. Наприкінці урочистостей кращих енергетиків нагородили почесними грамотами та подяками. Ось так відмічали своє професійне свято працівники Білгород-Дністровського РЕМу. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.